Сьогодні готуємо соковитий та яскравий прошарок для нашого новорічного торта конфі з ківі. Це дуже цікавий прошарок, який додасть торту приємної кислинки та красивого кольору. Це конфі чудово поєднується з шпинатним бісквітом, апельсиновим курдом та стабільним сирним кремом на білому шоколаді. Торт з таким поєднанням ми з вами готували в минулому відео, але вирішила зробити окреме відео про це конфі. Адже знаю, що ви зможете вигадати ще якесь цікаве поєднання з таким прошарком. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Та перше, що нам потрібно з вами зробити для конфі з ківі, це замочити желатин. У невеличку мисочку я відважую потрібну кількість желатину та до желатину додаю холодну воду. Замочувати желатин у холодній воді потрібно у пропорціях 1 до 6. Тож до 7 грамів желатину я додаю 42 грами води. Розмішую желатин з водою між собою ложечкою та залишаю його в спокої на хвилин 20, щоб желатин набряк. Після цього можна перейти до самого ківі. Своє ківі я гарненько помила та тепер очищу його від шкірки. Стараюся зрізати якомога тонший шар шкірки. Своє очищене конфі я відразу відважую в ковшик з товстим дном. І в процесі я зрозуміла, що кожна ківі важить майже 50 грам. І оскільки мені потрібно для конфі 300 грам пюре ківі, мені потрібно підготувати для конфі 6 штук ківі. Чесно кажучи, довго думала над тим, на чому ж ми з вами приготуємо це конфі. Адже конфі з ківі можна приготувати і на крохмалі, і на пектині, і на желатині. На кожному з цих загущувачів конфі мало б іншу структуру та консистенцію. Але впевнена, що будь-яке з цих конфі було б дуже смачне та стабільне. Але є один нюанс, що саме приготування на кожному з цих загущувачів трішки відрізняється між собою. Я вирішила вибрати, можливо, більш звичний загущувач, який можна придбати в будь-якому магазині та з ним простіше працювати. Також мені здалось, що в будь-якої господині на кухні знайдеться желатин і що кожна з них точно знає, як з ним працювати. Також думаю, що таке желе з ківі буде, можливо, більш стабільне і такий прошарок в торті точно сподобається дітям. Коли почала чистити своє ківі, то зрозуміла, що ківі буває різних сортів. Адже це ківі було більш жовтого, ніж зеленого кольору. Також шкірка була зовсім без ворсинок. Але це ківі було більш соковите та, скуштувавши його, зрозуміла, що воно більш солодше. Спочатку я подумала, що, мабуть, просто забула, як виглядає ківі, але пізніше, коли в магазині придбала новий кошик з ківі, зрозуміла, що не помилилася. Інше ківі було справді всередині більш зелене, і також на шкірці були притаманні ківі-ворсинки. Отже, 6 моїх очищених ківі заважило майже 300 грам, та тепер перебиваю їх занурювальним блендером до стану пюре. До 300 грам пюре ківі я відважую 100 грам цукру. Якщо ваше ківі виявилось більш кислішим, то цукру можна додати трішки більше. Ковшик з вмістом ставлю на середній вогонь та весь час, помішуючи пюре з ківі з цукром, вінчиком, доводжу його до кипіння. Як тільки на поверхні мого пюре з'явились вже більш помітні бульки, під ковшиком відразу вимикаю вогонь. Це робиться для того, щоб зберегти яскравий зелений колір ківі. Але оскільки моє ківі ще з самого початку було зовсім не зеленим, до свого провареного пюре додаю трішечки зеленого барвника, щоб у розрізі цей прошарок виглядав гарно, яскравого та апетитного кольору. Розмішую своє пюре з ківі вінчиком, щоб барвник рівномірно розподілився в ньому. На даний момент температура мого пюре 70 градусів, і вона ще трішки зависока, щоб додавати до пюре желатин. Тож своє пюре з ківі я відставляю в сторону, залишаю в спокої на хвилин 20, щоб воно трішки охололо. Тим часом хочу підготувати форму, в яку буду заливати конфі. Це в мене металічне кільце діаметром 16 см. Одну сторону кільця обгортаю харчовою плівкою. І для того, щоб харчова плівка добре прилипала до металічного кільця, зовнішню сторону кільця потрібно трішки змочити водою. Також свою форму я ще додатково поставила на дощечку, щоб кільце з конфі було зручно поставити в морозилку.
Я, чесно кажучи, трішки поспішала, і в мене не було 20 хвилин, щоб чекати, поки конфі саме охолоне. Тому я поставила ковшик з конфі на підвіконня та паралельно хочу розтопити свій желатин. Я роблю це на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильовка, можете нею скористатися. Перемішую набрякший желатин ложечкою, щоб він розтоплювався рівномірно. Паралельно я також помішую на підвіконні в ковшику своє пюре з ківі, щоб воно охолоджувалось швидше. А коли желатин повністю розтопився, мисочку виймаю з водяної бані. Та на той момент моє пюре вже охололо до 55 градусів, і тепер розтоплений желатин можна спокійно додавати до конфі. Додаю желатин тоненькою цівочкою та перемішую своє конфі вінчиком до однорідності. Не шкодую сил та часу, гарненько розмішую конфі, щоб желатин рівномірно розподілився у пюре. Хочу вам нагадати за наш ще один YouTube канал смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом. І вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. Посилання на цей канал з'явилось у правому верхньому кутку. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Готове конфі переношу у вже підготовлене металічне кільце та ставлю свою форму з конфі в морозилку мінімум на 3 години, а краще на цілу ніч. За 3 години моє конфі з ківі вже, звичайно, стабілізувалось, але воно ще не замерзло. Все ж таки краще всього готувати таке конфі напередодні, за день до збирання торта. І з таким замороженим конфі буде зручніше всього збирати торт. А тепер з'являється запитання, як же дістати конфі з кільця? Дуже просто. Вирізаю свій прошарок з конфі тоненьким ножем з металічного кільця. Моє конфі з ківі вийшло товщиною 1,5 см. І мені здається, що це ідеальна товщина прошарку для торта. Таке конфі буде гарно виглядати у розрізі торта. За цей час воно ще в мене повністю не замерзло, але вже гарно тримає свою форму. Також воно має приємний зелений колір та дуже апетитно виглядають зернятка ківі. Зерняток в ківі зовсім небагато, тому перетирати пюре ківі через сито під час приготування конфі не потрібно. Свій прошарок з ківі я використовувала у приготуванні новорічного торта, апельсин, ківі та шпинат. На смак конфі вийшло таке кисло-солодке, і воно дуже гарно смакує у такому поєднанні. Саме в зимову пору на прилавках магазинів можна знайти великий вибір соковитих та смачних ківі. Тож саме зараз дуже вдалий час спробувати приготувати таке конфі. Воно гарно тримає свою форму і дуже гарно виглядає у розрізі торта. І мені здається, що таке конфі буде також дуже гарно смакувати у шоколадному торті, шоколадним бісквітом та шоколадним кремом. Адже поєднання кисло-солодкого – це завжди дуже вдало. І таке освіжаюче конфі з ківі зробить шоколадний торт менш приторним. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Не забудьте також поставити вподобайку, адже це дуже допоможе Ютубу у просуванні відео, і тоді більше людей зможе переглянути це відео та приготувати такий цікавий та дуже швидкий в приготуванні прошарок для торта конфі з ківі. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.